Восьма ранку. Зазвичай у цей час в столичній підземці не проштовхнутися. Але не сьогодні. Коли після більше ніж двох місяців карантинної зупинки метро таки відкрили, пасажирів майже немає. Невже це все через обмеження? Адже відтепер на станції пускають тільки в масках. Володимир, є конституція, покажи мені, є дуже в масці. Таких незадоволених без масок одразу завертають копи. У метрополітені посилили не лише заходи безпеки, а й дезінфекцію. Кожен поїзд перед виходом на лінію обробляється в депо, а станція вночі обробляється повністю. В день основні пасажирські зони також обробляються щонайменше 2-3 рази. Ми використовуємо ті дезінфікуючі речовини, які мають термін дезінфікуючої речовини 10-12 днів, але робимо це щодня з серйозним запасом міцності. Захисні рукавички для пасажирів – лише рекомендація. І користуються нею одиниці. Тримаюся за поручень, не знаєш, хто його брав, той поручень, чи шмаркелі були, чи ще. То рукавички треба одягати обов'язково. Вимірюють на станціях і температуру, але тільки в тих пасажирів, які виглядають хворими. Ще одна вимога – дотримування дистанції, щонайменше 1,5 метри, особливо в очікуванні потягу. Для цього на пероні є спеціальні яскраво-жовті позначки. Біля кас вже червона розмітка, а от на ескалаторах наліпок немає. Пасажири самі мають подбати про відстань. А от якщо збереться натовп, станцію можуть закрити частково або навіть повністю. У нас є практика роботи з масовими заходами, там футбольні матчі, концерти і так далі. Ось є, приміром, троє дверей. Ми можемо працювати на одній двері, можемо працювати на двоє, на троє. Тобто обмежується зовнішній пасажиропотік. Більшість пасажирів навіть із такими обмеженнями не приховують своєї радості. Адже в кожного накопичилася купа справ, а на таксі далеко не всім вистачає. Мені добиратися транспортом від Теремків до політехнічного багатьма транспортами – це нереально. А от реально, коли я приїхала на Теремки, я зайшла в метро, сіла і поїхала. Я дві пересадки зробила без проблем. А так проблеми. А от у працівників метрополітену інші проблеми. Безсоромні пасажири щойно пройдуть турнікет, намагаються спустити захисну маску на підборіддя або взагалі зняти. Ось Віталій вдягає захист у вагоні виключно на наше прохання. Маски що впустили, та так, ну, людей мало, я можу без маски проїхатися, я не боюсь заразитися. В маршрутках я сьогодні їхав, всі водителі їхали, маску зняли. Ну, то есть, если водитель без маски, то пассажиры должны быть в масках. Чоловік навіть не думає, що є безсимптомний ковід, і він наражає на небезпеку інших. Після такого розумієш, звідки беруться пасажири із подвійним захистом, як цей персонаж у шкіряній масці середньовічного чумного лікаря. Під ні і взагалі є ще захисна маска. І це також захисна маска. Тут стекло є, вона захищає мене від коронавірусу. Здається, сьогодні водії мали б зітхнути з полегшенням, а зі столичних вулиць зникнути затори. От тільки нині проїхати легковиком так само тяжко, як і коли метро не працювало. Громадський наземний транспорт майже порожній. Підземкою люди користуватися не ризикують і їдуть на власних машинах. Тож на дорогах триває транспортний колапс.